Професійне свято відзначали виставкою службових автомобілів, бронежилетів та іншої міліційної амуніції. В той же час кращих працівників Державної служби охорони та ветеранів привітали квітами та грошовими винагородами. Я працюю не так багато, не так довго, десь рік, більше року. Прийшов чому? Подобається допомагати людям, охороняти чиїсь угіддя, квартири. Ну і, як вам сказати, подобається і форма, і робота подобається. Сьогодні на Житомирщині у цій структурі працює близько півтисячі міліціонерів, які охороняють понад 1700 квартир та більше 2500 інших об'єктів. Бути кращими і надійними їм допомагають не лише професійні здібності і вміння, але і сучасна техніка. Колись була сторожова охрана, я прийшов старшим інспектором в охрану, після міліція була, охороняла. Після ДСО, пульти ДСО. Значить, на озброєні служби сьогодні сучасні технічні засоби, сучасний транспорт. Ми сьогодні можемо запропонувати громадянам всілякі як охоронні послуги, так і інші, і по відеонагляду. Привітати колег приїхали заступники начальника ОМВС України в Житомирській області Микола Будзинський та Юрій Лебідь. Особливо хочеться сказати слова вдячності ветеранам нашим, які формували позитивну думку про цей підрозділ, про цю структуру, яка існує в системі МВС, які формували потрес і формують, і завдячуючи цьому сьогодні, звичайно, що державна служба не пасе задніх і є тою службою, з якою сьогодні рахуються і на яку розраховують. Енергійні, завзяті, швидкі та оперативні – житомирські працівники Державної служби охорони за роки існування структури зарекомендували себе з кращого боку. Адже окрім успішної охорони, вони ще й ловлять злочинців. Лише з початку цього року з їхньою допомогою було розкрито понад 100 злочинів.